Щорічно, в другу суботу жовтня у світі відзначають День хоспісної та паліативної допомоги. Пацієнти із невиліковними захворюваннями повинні перебувати під наглядом лікарів, психологів та духовництва, аби вчасно отримати знеболення та морально підготуватися до смерті. Як надають паліативну допомогу в Україні та що змінилось після повномасштабного вторгнення, розкаже Анна Мельниченко. У відділенні Київської клінічної лікарні номер 18 – 45 ліжок. І для кожного хворого розробляється свій індивідуальний план догляду. Адже кількість візитів медсестри, час на годування та процедури змінюється залежно від стану людини. Окремо для кожного підбирають систему харчування та знеболення. За одним хворим доглядає одразу кілька спеціалістів. Також є залучення спеціалістів з інших відділень, наприклад, з хірургічного відділення. Якщо людині, не дай Бог, там пролежень і так далі, вони приходять, вони перев'язують, вони розписують своє лікування. В допомозі паліативному хворому не тільки приймають участь лікарі паліативного відділення. Вся лікарня, якщо потребує якась допомога суміжного спеціаліста, виконує цю роботу. Паліативні хворі, які залишили свій дім через війну, можуть отримати хоспісну допомогу в іншому місті. За словами Олександра Авраменка, зараз паліативне відділення столичної лікарні приймає людей з різних регіонів України. Для цього пацієнту потрібно лише отримати тимчасову реєстрацію та звернутися за направленням до сімейного лікаря. Це все йде через сімейного лікаря. У них є декларації. Ці декларації вони можуть переписувати сімейними лікарями. Вони беруть направлення і вони дзвонять в ті заклади. Сімейні лікарі їх орієнтують, до якого в яких закладах є надання паліативної допомоги. Можливо, їх орієнтують в якісь заклади по місцю проживання, що найближче до них, тому що все-таки місце проживання. Якщо є лікарня поряд, звичайно, територіально ближче і зручніше і для пацієнта, і для самої паліативної бригади. Терапевт Людмила Гриб до війни працювала в паліативному відділенні в Нікополі. Проте через постійні обстріли надавати хоспісну допомогу хворим стало неможливо. В її рідній лікарні наразі функціонують лише хірургічне та неврологічне відділення. Тепер вона працює у Києві. Лікарка каже, що 60% пацієнтів повертаються додому, але ними продовжують опікуватись виїзні паліативні бригади. Крім того, лікарі вчать родичів правильно доглядати за хворим. Після виписки пацієнтів спілкування з пацієнтом і родичами не закінчується. У нас є ще амбулаторна паліативна допомога, у нас є лікар, котрий може виїжджати на оказання допомоги амбулаторно, а також ми оказуємо допомогу онлайн. Родичі пацієнта можуть завжди нам подзвонити, ми все розповімо, розкажемо, як далі бути з пацієнтом. У стаціонарі створюють комфортні умови. Наприклад, хворі можуть гуляти у ботанічному саду разом з медичним персоналом. Родичам дозволяється бути поруч цілодобово, а для підтримки хворого і його рідні працює кімната психолога. Спеціаліст може допомогти людині прийняти смерть, відпустити власні травми або навіть вирішити застарілі сімейні конфлікти. Часто так буває, що родичам здається, що вони справляться вдома, але в них не виходить. Це більш зв'язано з психологічною точки зору. Часом так є, що люди не спілкуються руками, тут хвороба, він поступає в відділення, близькі родичі знають, що от така ситуація, і або в палаті, або в цій кімнаті вони просто один одному вибачають і це знаходять спільну мову, хоч на ті дні чи тижні, які лишились пацієнту. За словами Михайла Школьника, у паліативному відділенні кожен лікар повинен знати психологію, адже потрібно шукати підхід до людей, які ще не змирились з близькою смертю. Медикам працювати тут також психологічно важко. Ідеш додому, всі так, а ти вже приходиш, а його нема зранку пацієнта, і це тяжко. І як би ти там і не знав, який би стан не був важкий пацієнта, це все одно важко. Тому що лежать пацієнти, ми з ними спілкуємося, ми починаємо жити частину їхнього життя. Як би це не було, ми знаємо, що в нього було в житті, вони нам розповідають, з нами діляться тим всім родичі. Ми якби стаємо однією родиною. Ціле відділення для одного пацієнта стає родиною. Для хоспісних пацієнтів духовний супровід є обов'язковим, тож у самому відділенні є капличка. Сестра Милосердя Людмила працює у хоспісах вже 10 років. Звісно, навіщають діти, внуки, але не завжди можна сказати близьким те, що хочеться сказати, те, що на серці. От, утішиш, якісь слова знайдеш добрі для цих больних, кому-то навіть щось принесеш, вкусненько, тому що вони це люблять, хто не має близьких лікарства. Робимо те, що можемо під руководством нашого батюшки. Ну, звісно, найосновніше, батюшка приходить, сповідує,
причищает. Ситуація з паліативною допомогою для дітей в Україні гірша. За словами директорки департаменту програм допомоги благодійного фонду «Таблеточки» Юлії Ноговіциної, невиліковну онкохвору дитину, виписуючи з лікарні, не направляють одразу у відділення паліативної допомоги. Тож батьки залишаються сам на сам з бідою. В фонді ми запустили таку програму, в рамках якої ми надаємо таку холістичну, тобто багатогранну допомогу. Ми надаємо і медичний супровід, ми закуповуємо всі ліки, всі санітарно-гігієнічні засоби, всі витратні матеріали для цих дітей, необхідне обладнання, там інвалідний візочок, милиці, будь-що, там ортопедичний протипроложний матрац. Ми надаємо психологічну допомогу, за кожною родиною закріплюється психолог, який веде сім'ю от через весь цей складний період і підтримує сім'ю і до моменту смерті, і після смерті дитини. Аби покращити рівень обслуговування паліативних пацієнтів, Національна служба здоров'я України прописала стандарти. Та вони існують лише на папері, каже Юлія Ноговіцина. Вимоги прописані чудово. Тобто там передбачена і мультидисциплінарність, і знеболення, і психологічна підтримка, і духовна підтримка. Але на практиці ті заклади, які контрактуються, вони не виконують ці вимоги, вони не дотримуються цих стандартів. А НСЗУ зі свого боку не контролює, що це не виконується. В результаті ми маємо законтрактованих сотні провайдерів таких послуг, а ми не можемо знайти жодного центру, куди направити онкохвору дитину вмираючу. Дітям з невиліковними хворобами на окупованих територіях полегшити страждання наразі неможливо, адже вони не можуть розраховувати ні на доставку медикаментів, ні на допомогу спеціалістів. Анна Мельниченко, Георгій Воронов, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».